Вітаю вас, друзі. Як завжди, в цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні точно на 1 мільярд відсотків буде така, тому що нарешті до нас дійшла краща артоглядачка, найкращий такий, я б сказав, культур-трегер української медіечки. Ну і просто жінка, яка мала прийти в леопардовій сукні, але обманула нас, друзі. Ну, але хоч прийшла, і то спасіба. І все це, друзі, звісно, про Лену Чеченіну. Добрий день, пані Чеченіна. Привіт, Богдан. Я вирішила поберегти твої нерви з леопардової сукні. А тут бачиш, як воно. Ти знаєш, я тобі хочу сказати, що я останнім часом, ближче до 40 років, зрозумів, що все життя хотів жити як Мік Джаггер, розумієш? А він якраз, йому леопарди дуже пасують. Тому да. Я тобі скажу, що моє ставлення трошечки похитнулося до леопарда, чуть-чуть, на самий такий дицельочок, але похитнулося. Чекай, от мені моя дружина завжди казала, що ще є комусь... Кейт Мосс. Точно, так. Да, леопард крутий на худих людях, таких дуже-дуже худих. Тому або, я знаєш, бо як, якщо я, наприклад, леопарду гіднусь, я буду схожий, знаєш, на якогось такого мілкого баригу амфетаміном, знаєш, навіть не кокаїном, амфетаміном, мені знаєш. І ще такі гайки треба, знаєш, на пальці потягнути. Ладно, то таке. Насправді ми з пані Ліною, звичайно, з величезним задоволенням, тому що, знаєте, жарти жартами, але я повторюсь, коли я кажу, що пані Ліна – це найкращий культурний журналіст України, це правда. Якщо ви раптом не в курсі. І от ми якраз поговоримо багато про що. У нас є кілька тем, про які хотілося б поговорити. От як думаєш, з якої розпочнемо? Як завжди, з хороших русських, чи все-таки щось хорошого? Я думаю, що давай з хорошого, тому що далі хорошо. Ми будемо говорити, як завжди, про погане. І тому, давай, щоб наші глядачі просто далі зрозуміли, що ми можемо втратити, тому ми от зараз. Так. Плюс до того, я хочу сказати, що культурних журналістів насправді зараз багато, слава Богу, тому що раніше... Правда, вони всі в Мюнхені? Ні, не обов'язково. Багато у нас, у Києві, у Львові, люди пишуть, стараються якось висвітлювати. Плюс але дуже багато. Получається. Плюс багато блогерів стало, які почали торкатися теми культури, яка раніше начебто вважалась не дуже крутою. Я не втомлююсь просто нахвалювати Віталіка Гордієнка і Загін кіноманів, тому що цей канал YouTube існує вже дуже давно, але от зараз він просто робить дуже класні речі, хоча серед кінокритиків до нього, звичайно, ставляться скептично, мовляв, там якийсь хлопчик щось там знімає. Хлопчик між тим знімає фільми от про Івасюка, про тіні забутих предків. Я не знаю, здається, там 1 мільйон переглядів так. У нього вже є, тому це дуже-дуже круто, що він робить. А тепер про хороше поговоримо, тому що воно справді є. Починаючи з кіно, я просто офігіваю, коли я чую зараз мало не щодня просто від людей, просто від своїх сусідів. Від якихось там знайомих просто, які кажуть одне й те саме. Ми хочемо піти на українське кіно, і ми не можемо піти на українське кіно. Тому що за півгодини люди приходять до сеансу і думають, що традиційно вони куплять квиток. А квиточків-то нема? Нема. Треба купувати за кілька годин або за день. От я чула таке, от зараз говорять про Люксембург Антоніо Лукіча. Офігітельний фільм, звичайно. Антоніо Лукіч, я твій фанат. Лукіч. Лукіч, правильно. Так. Це його, так, його персональна історія була в цьому фільмі описана, тільки у фільмі тато, який полишив своїх дітей малих, він серб, а в Лукіча тато хорват. Угу. Ось, і це дуже така історія, по-перше, персональна, а по-друге, це те, що називається хорошим маскультом. Це трагікомедія, це найскладніший жанр. Це трагікомедія, тому що багато людей йде і з налаштуванням, що вони зараз поржуть, але... А чому так? Бо курган і агрегат головні ролі? Тому що я думаю, що багато чого збігається, можливо, позиціонування фільму таке було, хоча з іншого боку, перший фільм Лукіча – це теж трагікомедія. Абсолютно, звісно, ми йдемо тихі. Я думаю, що просто багато людей прийшло на Люксембург, які не дивились мої думки, можливо, і тому от в них було таке налаштування, але навіть якщо ви прийдете з налаштуванням, що це пержать, ви не розчаруєтесь, тому що фільм, що називається, такий терапевтичний. Тобто він не вжене вас в якусь депресію, це така... Це про Україну, яка вона є, я б сказав. Яка вона є, так. І, ну, от, і, а, про що я говорила? Про мас-культ, що у нас зараз формується в кіно і в літературі. Це те, чого до цього не було. До цього не було, як казав наш п'ятий президент.
Раніше отак треба зробити. Так, я не зробив, а мені отак передіювати всіх президентів. Раніше у нас як було? Ну, відносно раніше. Були якісь елітарні зразки, так? Був артхаус, який показували на кінофестивалях, і приходили такі умні і хіпстери, і різні синефіли, і дивилися. Тіли всі 20 людей туди. 20 людей. Я ще пам'ятаю, що в самих учасників цієї тусовки, це хороші фільми були, в нас класна документалістика, але от вони, наприклад, збирали цілий зал на фестивалі Docu.ua, і їм уже здавалося, що все, тупо всі знають про їхню стрічку, тому що вони побачили повний зал. Або інша була крайність, це фільми дуже-дуже низької інтелектуальної складової, масові. Ці фільми теж мають право на життя, типу «Скаженого весілля», типу якихось «Дзідзьо», все це, я не заперечую, що це має бути, тим паче це користь для ринку. Але з іншого боку, хотілось би чогось такого середнього, щоб нам це зараз було. Прямо пишуть, що був, от люди прямо вайбер пишуть, був на фільм «Люксембург». Фільм чудовий, смішно і сумно, але не байдуже. Клас, от так, не байдуже, це дуже добре, тому що ти виходиш із зали і далі думаєш про це кіно, пишеш відгук на в Інстаграмі, на Фейсбуку чи в Твіттері, обговорюєш це кіно з друзями, агітуєш когось піти. А от, власне, в нас не було якоїсь такої середини, щоб ти дивився фільм, і він був з одного боку тобі як відпочинок, і щоб ти посміявся, але щоб це не була якась дурниця. Звичайно. І от якраз зараз почало таке формуватись, тому що коли послухати, подивитись, почитати інтерв'ю Лукіча, то абсолютно відчутно, що він дуже розбирається в кіно, він там дивиться і знає світову класику, відрізняє Феліні від Лінча. Кінце та кінцов, не кожен український виробник масового кіно може культурний журналіст відрізняє Феліні від Лінча. Та. А можна я скажу, дізнаєте, я не люблю Феліні. Мені не зайшов жодний його фільм. Лінча обожнюю. А Феліні ні. Я дебіл? Да. Я згоден. А ще я Джойса не люблю. Джойса, до речі, Джойса я теж не дуже люблю. Але я раніше і просто не любила. Але, знаєш, старість бере своє. Слухай, я ж кажу, я під старість почав любити Міка Джаггера в «Леопардах». Що со мною не так, доктор? Пробач. Ну, насправді, і у Феліні теж є щось хороше. Я, насправді, теж Феліні не дуже не люблю ніколи щось. Я не доросла ще до Феліні. Лінча люблю. Але, Лінча. І, до речі, сам Лукіч каже, що дуже багато у нього відсилок саме до Лінча, тому що він його любить. Тому мені там так подобається Лукіч. Справді, там дуже багато абсурду. І якщо подивитись там середньостатистичних героїв Лінча у фільмах, ну, дуже багато пересікається із героями і обставинами у Лукіча, теж така абсурдна якась. Розумієш, ми кліп знімали там у нас в Юкіс, ми ж всі фанати Лінча. І ми намагалися зняти в стілі правильного такого Лінча, знаєш, сумрачний, такий цей. Тому я коли... Ні, у Лукіча це зовсім інша історія, але просто я ж кажу, я, чесно, як дівчинка-німфетка фанат режисера, ніколи б не подумав. Я реально просто вважаю, що це наше національне достояння і бажаю пану Лукічу зняти ще свого хрещеного батька. От. Наскільки я розумію, він роздумує зараз над фільмом про біженців. Така тема, я просто... Один раз побачила обурення наших біженців фільмом Тоніної Абрьової, який вона збирається знімати, комедія про біженців. І багато біженців обурились. Як це? У нас таке важке життя, у нас трагедія, ви будете комедії знімати? Ви будете ржати з нас? Да, будемо. Я думаю, якраз не такі теми потрібно знімати. Комедії тільки добрі, тому що от, що ж знімати, як нещасним біженцям погано, як вони, ну, я не розумію, чому. Ну, коротше. У Лукіча вийде ідеально, бо він, я не знаю, як у цей, скільки, може 30 років, да? Так, він... Це людина, є таке враження, що їй 90 в хорошому сенсі слова. Він настільки вміє зберегти, от я ж кажу, трагікомедія, на мій погляд, це друзі, я просто того, що якщо ви не бачили «Мої думки тихі» і «Люксембург», просто підіть і офігійте, якого рівня кіно з'явилося в Україні. Люксембург можна ще подивитись на великому екрані, так. Обов'язково це зробіть на великому екрані. «Мої думки тихі» можна подивитись на в онлайн-кінотеатрах. Да, там воно вже легально, все є давно. І недорого коштує. І плюс, до речі, класно дуже виправились наші кіношники,
що вони почали свої фільми викладати на онлайн, в онлайн-кінотеатри. Конечно. З'явився цілий український Такфлікс, там, де ви заходите, якщо там ви нам не заходите на Мегого, там ви бачите дуже багато фільмів. І, зокрема, розділ з українськими фільмами. Але якщо ви заходите на Такфлікс, ви бачите, ну, просто величезну кількість українських фільмів короткого метру. Надя Парфан – офігенна режисерка. Теж дуже раджу подивитися її стрічки. Тому що це такі, ну, от теж в неї, вона дуже відрізняється від наших документалістів, від основних, тим, що, ну, в неї мало того, що почерк дуже свій, так в неї ще і, ну, світлі моменти оці є в фільмах. Я не хотіла знімати кіно про війну, здається, може там якесь одне слово попутати. «Нью-Йоркер» написав про цей фільм, і його ви можете подивитись, абсолютно раджу. Ось. І, власне, ось у нас з'явився оцей прошарок наших режисерів, авторів, по-перше, які вже на своє ім'я збирають людей. Тобто, я йду на Лукіча. Да. Я йду на кого? Уже на Дмитра Сухолиткого, Собчука можуть теж піти. Я б на Васяновича пішов. Сухолиткий, Собчук зняв «Памфір», обов'язково ще один фільм з дуже хорошими відгуками. Підіть, це точно на великому екрані, там все дуже красиво, ну, візуально, там візуальна робота просто чудова. І ідуть на акторів. Ірма Вітовська, звісно ж. Ну, так, і раніше теж було таке, що навіть Ірма Вітовська, що навіть Рима Зюбіна своїми всіма талантами, і вони не могли похвалитись тим, що вони прям кінозірки, що у них є зіркові ролі. Це була абсолютно якась ситуація жахлива, тому що це була окупація російським кіном. Вони мусили грати в якихось російських серіалах, звичайно, на других ролях. Потім, після початку війни, вони відмовились від цього. Дуже небагато Ада Роговцева відмовилася співпрацювати з росіянами. А зараз, нарешті, вони можуть реалізуватися. І тепер, нарешті, давай в цю прекрасну твою розповідь підкинемо. Звичайно. Ну, заодно, ні, просто дивіться, жарти жартами, насправді, я просто, ну, я не великий кіноман, скажу відверто, але я просто щасливий, коли я бачу настільки круті українські фільми, і що, вибачте, це вже не липки, які дуже часто у нас знімали замість кіна, а от реально це кіно, от причому абсолютно доросле кіно, яке не те, що нічим не поступається. Я думаю, купа європейських фільмів є насправді пустопорожніми в порівнянні з тим же Люксембург, чесно скажу. Це без перебільшення. Абсолютно. Це не те, що ми сидимо, нахвалюємо своє і жалості. Ну, нам же Лукіч заплатив, і ми оце сидимо і охвалимо. Ну, я ж кажу, я як німфетка його фанат. Я ще раз підкреслю, я просто офігел, що у нас настільки крутий режисер. Але! Наскільки я розумію, всі ці фільми, ну, да, окей, Люксембург дознімали сцени за кордоном навіть навесні 22-го року, але, в принципі, це в основному кіно, яке знімали ще до 24 лютого. Я правильно розумію? У нас більшість фільмів, от ті фільми, які зараз нас повиходили, це фільми, які отримали фінансування ще кілька років тому, тому що кіно довго знімається. І дуже багато фільмів, які зараз там, наприклад, Держкіно пише в своїх там на своїй сторінці, типу, от подивіться на кіно за підтримки Держкіно, звичайно, але багато фільмів було профінансовано ще до того, як теперішня голова Держкіно прийшла. Як, нагадаю, її звуть, будь ласка? Її звати Марина Кударчук. Вона із Запоріжжя, і вона, власне кажучи, була дуже недовгий час, вона керувала кінотеатром в Запоріжжі, дуже недовго, і взагалі на кіно вона не дуже і розуміється. Як вона потрапила на цю посаду, це просто сюжет для якогось ще іншого кіно. Яке, сподіваюсь, не зніме Антоніо Лукіч, якраз не треба, щоб він витрачав свій час на таку лажу. Ну, я до чого намагаюсь підвести, тобто ми вже говорили кілька разів, скільки Лена приходила вже з початку широкомасштабного вторгнення, про ситуацію в українському кіно, і ми про Довженко-центр говорили, і про ситуацію абсолютно ужасну, яка створена міністром культури і його там шефами з Офісу Президента, тим, що зараз бувається. Але я просто хочу зрозуміти, наскільки я розумію, виправ мене, будь ласка, там у нас кіноспільнота знову гуде на тему, що, значить, з'явилася якась концепція розвитку кіно. Стратегія. Розкажи, будь ласка, що з цим відбувається, тому що денег же немає. Тобто зараз за нові фільми гроші не дають. Ні-ні. Все, розказуй, що відбувається.
А якщо дають, то наближеним, як тобто, завжди. Тобто це от Горбунов, і Арестович, так? Так, Горбунов і Арестович. Ну, Горбунов і Арестович будуть знімати... От я не знаю, як просто нашим глядачам, якщо ви пам'ятаєте, був трейлер фільм «Смерть Путіна». Да, я пам'ятаю. І вони хотіли, там продюсер був Юрій Горбунов, і там мав грати цей же Олексій Арестович, великий актер. І там вони мали збирати гроші, ще за донати знімати це кіно. Донати від кого? Від українського народу. Тобто український народ під час величезної війни, коли кожен день гинуть люди, мають давати гроші на Арестовича. А на Арестовича. От така от логіка. З іншого боку, це було б норм зібрати на якийсь там твір мистецтва та з... Ну, з Арестовича? Але не на таке кіно. Ну, хоча з іншого боку, куди витрачати свої гроші, це справа людей. Свята справа, у нас правда. Демократія, тому... Але, коротше кажучи, от така історія. Взагалі, до стратегії. З'ясувалось, видання «Детектор Медіа» з'ясувало, що існує... Ілліна Чеченіна. Ні-ні-ні, це «Детектор Медіа» без мене, це мої колеги. З'ясували, що існує така стратегія. Розробила Держкіно стратегію розвитку українського кіно до 2027 року. Угу. Це дуже важливий документ, який, керуватиме індустрією українською, так, визначатиме слабкі місця, сильні місця, так, що треба робити, як нам, зокрема, позиціонувати себе за кордоном. Це дуже важливо, тому що зараз Росія вкладає всі сили, це саме в культурну цю всю свою експансію. Щоб її не канцельнули, так? Да? Вони дуже і в них дуже великі успіхи. Вони виграють на цьому полі, на цьому культурі. Вони безперечно виграють, попри те, що наші митці, наші культурні дипломати дуже стараються, але без грошей, без державної підтримки це дуже важко. А разом з тим Росія просто величезну кількість грошей це вкладає, і вони вміють це робити просто. Вони вміють хитрити, вони вміють так позиціонувати якихось митців своїх. Що вони проти війни. Що вони проти війни, вони незалежні. А потім виявляється, що фільм, який фінансується там Німеччиною, там кінці все одно в Росії. І так далі. А у нас наступне. Виявилося, що ця стратегія є, і вона вже навіть в кабінетах погоджується. «Детектор Медіа» пише запит до Держкіно і каже, а покажіть нам цю стратегію, тому що взагалі такі документи повинні обговорюватися із спільнотою, так, тому що є дуже багато гравців, є продюсери, є актори, є дистриб'ютори, є кінотеатри, вони всі повинні зібратися, і в Держкіно в них нормально демократично має спитатися, давайте висловлюйтесь, що вам не вистачає, от кінотеатр, скажіть, що вам, чого вам погано, що ми повинні зробити. Одне. Денег не вистачає. Цього обговорено не було. Ми не знаємо, хто писав цю стратегію. Може, це писав, наприклад, Вахтер з вашого каналу. Я б не здивувалась. Вахтер з нашого каналу? Напевне. Або, може, це написав Вахтер із Держкіно. Може, з Офісу Президента? Може, з Офісу Президента. Хто його знає? Я не здивуюсь уже нічому. Ми не знаємо. І... Цю стратегію не показує Держкіно. А що не показує? Воно каже, що там вона, по-перше, доопрацьовується, а по-друге, там є таємна інформація. Таємна інформація. Стратегії про розвитку кіноіндустрії? Так, це дуже довго ржали про це. Нема, все, таємна інформація. Нікому нічого не можна розказувати. Що відбувається взагалі? Не хочуть просто її показувати. А чому? А тому що, от ми зараз і побачимо, тому що цю стратегію вже про це поінформований Микита Потураєв, голова комітету та гуманітарної Верховної Ради. І він дуже здивувався в своїх коментарях. Він скаже, в смислі, як це? Я з цим, каже, розберусь. От ми на пана Микиту одні у нас сподівання. Загалом, скажу чесно, що про цю стратегію, звичайно, не можу нічого говорити поки. Я її не побачу, чи ми її не обговоримо, але є такі перестороги в кіноспільноті, що, можливо, і немає значення, що там написано в тій стратегії, тому що це все для відмазки буде зроблено, тому що якщо подивитись на те, що робить зараз Держкіно, а що воно робить, то зараз? Це кроки, які наближені до допомоги не культурі, не кіно, а різним забудовникам.
Ми про це вже говорили. Ну, це про Довженка, так. Так, і Довженка-центр, не лише Довженка-центр, там вже щось і Одеська кіностудія вже кажуть, що ледь не все вона вже повністю приватна. Це та сама кіностудія імені Довженка, це кінематека і так далі, так далі. Тобто всі місця, де можна щось красиве збудувати, начебто Держкіно переймається перш за все цим. Ну, принаймні, таке складається враження. Я ще раз повторюсь, тому що навіть серед дуже виважених, спокійних кінематографістів все більше і більше от від них ідуть думки, що це якась ледь не диверсія. Тобто навіть люди, які ні до якої конспірології не ніколи не причетні, завжди керувалися лише якимись фактами, вони кажуть, що це дуже ненормально. Це не просто якась халатність, це не просто байдужість до кіно, це якесь свідоме шкідництво. І хто ж цим займається і для чого? Ми опять виходимо на прізвище Єрмак? Бо він у нас кінопродюсером був, чи що? Я хочу сказати, що взагалі Марину Кудерчук вважають ставленицею Єрмака. Ну, я розумію. Так, а в чому смисл тоді? Я не можу зрозуміти. Ну, смисл в забудові, щонайменше. Просто тупо така, що у нас так мало землі, що заради цього треба таке мути. Я, знову ж таки, не тільки я і багато кого приходять до висновку, що взагалі все дуже тупо. Раніше ми не намагались якось знайти якісь потаємні сенси. Ну, та. Оце щось робиться. Ну, на поверхні ми розуміємо, для чого це може бути, але ж не може бути все так тупо. А зараз ми починаємо думати, що якраз... Тобто просто поставили, щоб продати Довженко-центр під забудову? Ну, звичайно, не лише для цього, а для того, щоб, наприклад, є багато проєктів, кінопроєктів, які можуть фінансуватися людьми, які там наближені до Єрмака того самого. Якщо ми говоримо про землю, от ще прикольно, ще є земля. Та? Ми ж пам'ятаємо, що Довженко-центр раніше підпорядковувався Міністерству культури та інформаційної політики, потім його передали в підпорядкування Держкіно, і майже одразу Держкіно почало цю справу про реструктуризацію. Та? За чутками, Ткаченко дуже не подобається це. Дуже не подобається, що в нього відібрали Держкіно, Довженко-центр. Ось така ситуація. Але якщо ми подивимося на підтримку кіно, то цього всього немає. Ну, просто Держкіно. Ні на що не. Ну, от, наприклад, я недавно брала таке невеличке інтерв'ю в Максима Олександрова, він заступник голови Держкіно. І я в нього запитала про ось цю нашу, я вважаю, поразку зараз на культурному полі за кордоном. Тому що Росія виграє. Він каже, що ні, я так не думаю, в нас все чудово. Mm-hmm. А потім ми починаємо розбиратися, що на наші листи не реагують зазвичай. Наприклад, коли Держкіно пише якомусь фестивалю лист, що, мовляв, не беріть там хороших росіян, чи не беріть російські фільми, вони не реагують. Якщо ми говоримо про взагалі присутність росіян за кордоном, їх дуже зараз багато. Дуже. Вони отримують різні премії, вони наполягають і всіляко просувають думку про те, що вони жертви. Ну, ми це все знаємо, і це дуже... Це на кожному кроці відбувається. І європейці, які працюють з мистецтвом, з культурою, зазвичай їм вірять. Хоча є і протилежні випадки, коли там росіян не беруть в програму, відмовляються там від якихось там, знову ж таки, спроб примирити українців і росіян. Але дуже багато іншого. От, наприклад, зовсім недавно було, коли німецька премія «Ремарка» захотіла дати премію миру Людмілі Уліцькій, російській письменниці, і нашому ілюстратору-художнику Сергію Майдукову. Сергій Майдуков відмовився, його майже всі підтримали. Ну, були такі, що й не підтримали. Казали, що чого? Людмила ж Уліцька дуже хороша позиційна авторка. А між тим, от Оксана Забужко зовсім недавно розповідала про те, що на якомусь там форумі книжковому вона фактично підтримала анексію Криму, окупацію. Вона постійно весь цей рік просуває оцю всю історію про те, що українці і росіяни були такими дружніми народами, такою сім'єю, що случилось?
питає. Що ж могло піти не так? Що пішло не так? Вона вважає нашу війну невеличкою, тому що на одній з дискусій вона говорить про те, що ну от я прожила таке щасливе життя, війн великих не було, тільки якісь були локальні невеличкі війни по окраїнах Росії. В неї модераторка запитає, ну а це ж війна зараз в Україні, це ж глобальна масштабна війна. Уліцька каже, що ні, я все-таки вважаю, що це поки що маленька така війна, невеличка. І ось таких людей дуже багато. Ну, я можу тільки побажати цій істоті, щоб хтось з її родичів опинився зараз в Бахмуті. А їй самій, ну, навіть не в Бахмуті, наприклад, десь під Креміною, прогулятися по лісам. Угу. Оце ж її зараз не стосується, мерзота. Так? Тому, ну, що стосується, раз воно таке ляпає. І ми говорили про те, як, власне, Україна програє, чи вже, можна сказати, програла. До речі, програла повністю вже хорошим русським. Це без варіантів, це вже змінити неможливо? Ні, можливо, тому що я просто дивлюсь на тих людей, які займаються нашою культурною дипломатією, або офіційно, наприклад, через Український інститут, люди, які там працюють, або неофіційно, коли це є митці, так, які постійно кудись їздять. Я просто ними захоплююсь, тому що це повинна бути така витримка. Ти протягом року ти говориш з усіма цими людьми, там, з німцями, з французами і так далі, так далі, які тобі говорять, ти їм говориш одне і те саме, і вони тобі говорять одне і те саме. Я не перестаю захоплюватися витримкою Ірини Цілик, яка раджу підписатися на неї у Фейсбук, просто і читати, ну, мало того, що в неї вона як письменниця, як режисерка дуже цікаво пише, розповідає історії, вона дуже багато ще й розповідає про усі ці свої походеньки різними країнами. Вона і багато хорошого пише там про різні країни, виділяє, де нас розуміють, де не потрібно нічого пояснювати. Є і такі країни, це дуже добре. Вона, здається, про Норвегію так писала, ну, якісь північноєвропейські країни, я не говорю там про Польщу, вже про країни Балтії, звісно. Але про те, що робиться в інших країнах, в Німеччині, але з іншого боку, ми повинні розуміти, що цей процес пояснення, він тривалий. Ми дуже довго ним легковажили з тих чи інших причин, а тепер ми повинні роками ходити і пояснювати людям, чому те, а не те, при тому, що спокійно і аргументовано. Це повинні робити, цей шлях проходять будь-які люди, там, меншини, або люди, які були дискриміновані. От я дивлюсь на усіх своїх знайомих, друзів з інвалідністю, наприклад. Вони, от, наприклад, є така відома пара Віталія і Уляна Пчолкіна, це так, мої сусіди, зокрема, і вони теж, я бачу, втомлюються постійно там пояснювати правильну термінологію, пояснювати, чого інвалід не можна говорити, а їм, а вже їм в 15-й год говорять про, а чого це не можна, я хочу так говорити, вони пояснюють, чого це образливо і так далі, і вони теж втомлюються, дратуються. А їм дуже смішні картинки, вони кажуть, присилають з Днем інваліда, щось таке. Що, да, так, від місцевої влади раніше це було, вони виставляли всі ці картинки. Так. Поздравляємо, так? Да? Поздравляємо, Viber, це було дуже смішно. Якийсь день є, ну день є підтримки людей з інвалідністю, ну щось, коротше. Ну таке є, але це ж не день інваліда. І їм віршики присилають, штибу. Є навіть, ні, то ручки, головне не дійти до ручки. Ні, в іншому контексті, що та у вас в житті все погано, ви нещасні, не тримайтесь, доживіть, будь ласка, доживіть. І вони, блін, що... Це майже всі. От я, наприклад, бачила обговорення, там група паралічненько Віталік зробив, дуже теж смішна. І там обговорення, всі люди з інвалідністю, дуже багато успішних людей, які класні кар'єри, в яких є там автівки, робота класна. І їм присилають ці ширші кончені. Ось, і вони мусять це все пояснювати. Пояснювати, тому що не всі люди розуміють, це повинна бути якась масштабна акція. З нами так само, тому що люди, ну, вони щиро не розуміють, що нам не нравиться. Що вам не нравиться? А ми даємо вам премію. Дивись, а тенденція до погіршення чи до покращення? Оце важливе, найважливіше питання. Судячи з того, що я чую, я можу помилятись, тому що в мене ж така вибірка. Є багато людей, які... У тебе хороша вибірка. Я намагаюся не сидіти в бульбашці, тому що мені це не цікаво там дивитись на одних тих самих людей. Мені здається, що тенденція все-таки до
того, що ми будемо програвати трошки. Незважаючи на те, що в нас ну, просто дуже багато людей, які ну, ентузіасти, які будуть далі фігачити, попри все. Але не кенселити їх ніхто не буде, так? Кенселити ніхто не буде. Ну, в Польщі буде. Ну, в Польщі. В Литві буде. Чехії. В Фінляндії може бути. Чехія. В Чехії, ну... Соу-соу. Німеччина, Франція, Італія, ура-ура. Це ніякий кенсел, навіть це слово не можна вимовляти. У нас коли ще на початку повномасштабного вторгнення і до цього часу підбирали слова, там, синоніми, як можна сказати, ну, не кенселити російську культуру, а якось по-іншому. Вибрали поставити на паузу. Тому що просто не сприймається. Це як расизм для них, це як дикунство. В смислі, ви що? Там же є хороші люди, чого ви пристали? It's Putin's war. Ми можемо бачити навіть дику ситуацію з цим моїм улюбленим персонажем Павлом Філатєвим, російським. Це ще хто такий? Я не втомлююсь про нього розповідати, прошу, тому що це просто, це російський військовий, десантник. Я понял, на Херсонщину заїхав, а потім отримав травму ока, його не хотіли належно лікувати, бо він такий нитік страшний. Він ще потім почав жалітися на хребет, йому російські лікарі сказали, да йдете в баню, і він не обідався на всіх. Поїхав, написав книжку, виклав її в інтернет, книжка називається «Зов», потім пішов на інтерв'ю до їхнього правозахисника, так званого Владимира Осечкіна, дав йому довжелезне інтерв'ю, яке у нас розійшлося скрізь, йому почали наші українці співчувати, теж, Боже, який хороший мужчина. Написав таку книжку, покаявся, і цей Осечкін йому допоміг переїхати у Францію, тому що вони цим займаються, транспортуванням, зокрема, російських військових колишніх у Франції. Чому так? І він поїхав у Францію, бо Осечкін з ним домовився, що вони видадуть його книжку, і половину він віддасть українцям. А потім цей Філатєв просік, що можна ж не віддавати, зачем же. І там зараз між ними мишина возня. І він, я бачу, ходить на ефіри на французькі канали, його популярні якісь медіа. А він там щось брехав, там вже скандал, що він там щось набрехав. От зовсім недавно, це була дуже смішна історія, коли я дивилася, значить, як він приходив до цього Осечкіна, і Осечкін так йому вірив, хоча він навалював там, ну страшне. Ну, тобто він тупо брехав, усім навіть по книжці видно, дуже невміло брехав. Він розповідав, що ми заїхали на Херсонщину, нікого пальцем не трогали. Пальцем нікого не трогали, навіть там один раз когось там прикладали. Бабушку через дорогу перевели, так? По-перше, бабушку, а по-друге, вони полоненого взяли, нашого військового, і хтось його посмів вдарити прикладом і отримав за це покарання, тому що руська армія не може себе голову отрізати, так розвивати. Ти що, треба було голову різати, я ж хахліна противна. І от він це все розказує, Осечкін йому вірить, він іде на ефір на телеканал «Дощ», йому там кивають, теж плачуть, що, Боже, який благородна яка людина. Потім він іде до Господи, проститься, кучерявий, до Латиніни. Вона теж йому киває, співчуває. Потім він переїжджає у Францію, у нього бере інтерв'ю французькі медіа, я дивилась інтерв'ю, я дивилась, Боже, якесь американське. А за які шиші він там їздить, мені цікаво? Ну, я думаю, що він отримає там допомогу, він про це говорив, я так сильно не копала, але він... Це ж біженець, да? Це нещасний чоловік, і він, в нього знешибательні фотки в Фейсбуку, там сидить, як богема вже там. А він з якоїсь глибинки уже шарфіки собі в'яже, так як французи. І русські в Парижі називаються. Це все дуже смішно. І зараз... Це трагічно те, що ти розказуєш. Це трагічно, тому що... І це трагікомедія, розумієш, Богдан? Тому що зовсім недавно... Комедія тут не бачу. З'ясувалось. Здається, шведський журналіст... Здається, чи шведський, чи данський. Коротше, почав брати в нього інтерв'ю. І він почав йому знову наварювати, і цей журналіст йому не вірить, і, очевидно, намагається в нього випитати, щоб той спалився. І той спалився, він казав, що ні, все-таки до написання цієї книги йому його ж якісь теж військові сказали, що вони розстріляли українських полонених. Але в книжці він цього не сказав, на інтерв'ю ніде він цього не розказував, тому що так би його не випустили нікуди. І всіх цих російських хороших журналістів сталася просто якась трагедія. Як це так? Ай-яй-яй. Як ми ж вам повірили? Як це ви набрехали? І вони його далі кличуть в ефіри.
разом з цим Осєчкіним влаштовують йому якусь очну ставку і обговорюють так само в розпачі, як же так русський солдат мог обманувати. В конце концов? Та, дуже. Ведь это же просто не может быть, друзья. Я ж, как этот очкастая из ДДТ, говорил, я не вижу убийцу в глазах русского солдата. Та, от проблеми. Животные. І ось вони дуже смішні, і тому саме після от таких ефірів, після того, що там Дощ робить, Медуза робить, я все-таки переконуюсь в чергове про те, що заявляють їхні ці ліберали, які повиїжджали, включно із цією Катериною Шульман. Звідки ти це все знаєш? А тому що стрічка новин у мене така, що в мене все. З іншого боку, я вибачте, я просто починаю день Соловйов, там ТТТ, Вагнер, Шмагнер і якісь пред'яви кидаю. Вибач, це дуже нечесно. Я визнаю, що я мудак. Прошу, пані Ганна. Ось, да. І просто я так розумію, що вони, що стратегії якоїсь глибокої в них немає. Вони самі, ну реально дуже непродумані. Просто знаєш, вони беруть стратегія? Нахабством, і вони беруть тим, що європейці справді їх не знають. Я думаю, що знаєш, яка в них стратегія? Це те, що мені, я не буду казати прізвище, але мій колега, який їздив на оці форуми російської, та от, як вона у них там називається, опозиції там чи хто. Вони там уже давно за кадром говорять одну просту штуку. Хватит уже думати об этой Україні. Нужно думати о себе. Да, нужно устраиваться, потому что, знаете, в конце концов, ну, мы же тоже люди, нам надо жить, понимаете? Так что гранти їм треба. Їм бабло. Треба гранти, їм треба бабло, звичайно. І все. І от вони, плюс вони тримаються на тих зв'язках, які були у Росії з різними там кінофестивалями, на сентименті на цьому. Угу. Ось, і вони реально цим користуються. Я не знаю, скільки європейців, я маю на увазі тих європейців, західноєвропейців, та? Скільки вони ще будуть вестись на цю всю фігню. Можливо, пару разів от... Цей теж військовий якийсь їхній інший, боже, Вагнерів, так, який там влаштував в Фінляндії якесь побоїще, якого теж Осєчкін перевіз. Mm-hmm. А зараз всі в цьому Філатіві побачили, який він. Можливо, кілька випадків мусить бути, щоб і французи знову ж таки зрозуміли, до чого все йде, і що їхніх військових не потрібно їм співчувати, потрібно більш критично до цього ставитись. Я думаю, що можливо, через... Декілька років, можливо, в іншому житті ця виправиться ситуація, але якщо ми далі підемо до українського кіно і до нашого представлення, тому що тут ми говоримо про цих росіян, тому що це наші прямі конкуренти на всіх фестивалях, ми з ними постійно зіштовхуємось, і нам потрібно протистояти їхнім тезам. Але внаслідок того, що українське кіно вже не фінансується, нам через деякий час, уже дуже скоро, просто не буде з чим їхати. Ну, тобто, і що робити? На кінофестиваль потрібно їхати з кіном. Ліна, а з іншого боку, я тобі так зразу можу сказати аргумент, тобі скажу, ну дивіться, ребят, ми тут змушені були знімати фінансування зарплату в армії, тому що ми не витягаємо фінансування от таких речей. Ребят, нам треба, просто вибачте, Ліна з Бучі, яка прожила в Бучі кілька тижнів при російських ублюдках, вона це бачила. Тобто нам треба відновлювати житло, тобто у нас є купа речей, які держава просто не може фінансувати, бо, ну, об'єктивно, да, у нас, звісно, є багато питань там по тому, як там різноманітні кубаркові і ко там ці гроші витрачають, але реально грошей немає. Тобі скажуть, друзі, ну є ж якісь, типа, першочергові потреби, чи ви скажете, ні, ми вам не будемо відбудовувати ваш міст, ми знімемо ще одне кіно. От як це робить? Ну, що і робить? Разом з тим у нас скільки телемарафон, у нас грошей на телемарафон. Ні, ну дивись, окей, я ненавиджу телемарафон, ми черговий раз можемо обхейтити це уродство всіх цих медведчуковських людей. Ну, але так, кіно... Скільки воно там коштує? Ну, воно в смислі, якщо говорити, дайте, не давайте на телемарафон, давайте на кіно, то все-таки тих грошей не вистачить. Не вистачить. Не вистачить. Кіно – це дуже дорого, тому повертаємося до донатів, як Горбунов робить з Арестовичем. Але знову ж таки тобі скажуть, ви взагалі охренєлі? У нас людей мавіка нема, там їздити нема на чому напередку, а ви пропонуєте гроші давати на кіно, а не на те, щоб наші хлопці не гинули в окопах. І що ти скажеш у відповідь? Це неправда? Правда з одного боку, абсолютно правда. І... Ну, тут правда ще й в тому, що не даремно росіяни так потужно вкладаються в культуру до цього часу, тому що це дуже впливова штука. Єдине, що це штука, яка є дуже стратегічною, вона діє наперед. Тобто це... історія, де гроші проявляються, вкладені через кілька років, через якийсь довгий час, але
фундаментальна якась історія виходить потім. Це наше позиціонування за кордоном. Якщо ми говоримо про фестивальні фільми, так, про у нас просто образливо те, що у нас уже школа, наші наші режисери, взагалі кіношники, вони достатньо добре виросли вже. І вони можуть робити хороше кіно, яке, ну, ти покажеш європейцям, і вони не буде ніяких знижок, і це десь з України, вони з задоволенням це кіно подивляться. І втрачати це все. Що робити? Окей. Ну, от як би ви називалися? Якийсь, ну, краудфандинг робити? Ну, окей. Ну, але знову ж таки, ну, от скільки коштує один фільм? Там? Ну, мільйонів 10-20 гривень. Ну, дивись, 10-20 гривень – це фільм дешевий, але зазвичай фільм Антоніо Лукіча, здається, 15 мільйонів. Ну, от власне. Коштує. Можна знімати фільми дешевше, звичайно. Є різні фонди європейські. Є дуже багато різних тих самих, ну, не гранти, це пітчинги, так, на які їздять наші кінематографісти у там Європу, у будь-які інші країни, там вони виграють гроші. Є, знову ж таки, співпраця. Співпраця повинна бути на рівні офіційному. Це Держкіно повинно перемовлятися з якимись там іншими своїми колегами. Унаслідок того, що голова Держкіно навіть не розмовляє англійською, вона не може домовитися. Вона українською не розмовляє, мені здається. Українською погано розмовляє англійською. Для чого це важливо? Тобі, от вони пишуть листи, ти ж сам розумієш, що листи – це, ну, таке. Ти подивишся лист у себе в пошті, ти можеш на нього навіть не відповісти. Може, він ще в спам попаде. Може, воно в спам Маріна навіть Кудір... попаде. Вже задовбала. Ось. І вони, коли ти приїжджаєш на кінофестиваль, там є кіноринок, там показують фільми, і там ще багато дуже різних подій відбувається. І там відбувається домовленості, знайомства. Там ти вже знаєш того, того, того з Європейської кіноакадемії. До речі, наші кінематографісти багато дружать і в хороших стосунках із польськими академіками. Агнішка Холланд дуже добре до нас ставиться, звичайно, дуже близька до нас режисерка. Все це може бути, але їм потрібно подавати якісь знаки, наприклад, там, допоможіть нам, так? І вони готові допомогти, тільки їм треба сказати, там, від Держкіно того самого, або від, навіть від культурної спільноти, чому саме допомога має бути. То Дар'юш Яблонський пропонував, наприклад, вивезти на зберігання колекцію, яка в Довженко-центрі знаходиться. І вже студія Чинічита погодилася її взяти на зберігання, але цього не було зроблено. Тому що йому ніхто не відповідав. Міністру культури, він, здається, писав листа. Є дуже багато способів, як викрутитися із цього. Але потрібна державна політика. А ми навіть оцієї стратегії, яка зараз продумана Держкіно, ми її не бачимо. Можливо, там щось прописано? Я просто не розумію, в чому проблема її показати людям? А там таємна інформація, Богдан. Ну, хорошо, давай, окей, ми зараз можемо пожати, але якщо серйозно, ну, камон. Там таємна інформація. Ну, яка? Ну, про що? Це, ну, це офіційна відповідь. Держкіно, там є таємні пункти, які не можна поки що озвучувати. А, да, пакт Молотова-Рібентропа в кіно, да, просто, я не знаю, що це за пункти? Ну, чекаємо, поки Микита Потураєв, можливо, оприлюднить цей документ, і ми його обговоримо. Ну, як би тобі сказати, я просто ще хочу зрозуміти, от які, ну, насправді, як завжди, не дуже весело у нас бесіда виходить, хоч ми і намагаємося там якось жартувати на якісь теми, але тут складно жартувати. З іншого боку, я от не розумію, ну, от мені здається, що от скільки я дивлюся на історію будь-яких великих військових конфліктів, першим ділом держава бігла фінансувати якесь велике, красиве кіно, патріотичне, таке, знаєш, яке має... Ну от, або комедії, ну, тобто, ну, згадайте, скільки Чарлі Чаплін фігачив комедії про Гітлера, до речі, і он Рейгана теж, і так далі, багато чого можна згадати насправді. Мені просто цікаво, ну, окей, тобто, хоча, знову ж таки, якщо ти уявляєш собі, що Марина Кудерчук буде вибирати, хто буде знімати таке кіно, то це буде опять Юрій Горбунов, да? А Влада Нерони буде Арістович, да? Ну, до речі, про хороше хочу сказати, і це от якраз приклад важливості кіно. Що зараз відбувається з Мавкою «Лісовою піснею»? Це просто бомба. Це бомба. Це такого не було. У нас ще такого прикладу справді. Хоча в нас є ще проблема з електронним квитком, якого досі немає. Тобто, коли зараз фактично ми віримо продюсерам на слово. От вони кажуть, ми зібрали там 136 мільйонів гривень, здається, за 7 тижнів Мавка зібрали. Це дуже круто. Це мені здається, я не знаю, який фільм зібрав ще. Та ніхто. Це вже, скажи, не весілля порвало. Та це я не говорю про українські фільми.
Це найкасовіший мультик взагалі з усіх мультиків, які виходили в український прокат, включно з Піксаром, з Діснеєм, з усіма цими ділами. Шреками там. Включно із усіма іншими, з Акваменами, з Аватарами. Це, ну, я не пам'ятаю, яке кіно в Україні збирати. А там тому, що дитячих фільмів нема. А тому, що діти є, а фільмів українських нема. Тепер раптом це якось так збіглося. Тому що взагалі сімейні фільми, вони зазвичай збирають багато, мультики збирають багато. Ну, сімейні фільми, тому що іде, ти ж дітей не відпустиш. Ну, мама, папа, дитина. Мама, тато, да, діти. Да. Та? Це щонайменше там два квитки ти купиш замість одного, а щонайбільше там чотири квитки ти йдеш. Угу. От. І цей мультик, я думала, що «Я, ти, він, вона». Зеленського, так. Що не поб'ється цей рекорд, тому що там просто всі зірки зійшлись, там була передвиборча кампанія, фільм вийшов, де в головній ролі найпопулярніший взагалі кандидат в президенти, який 73% набрав. Я думала, що ну неможливо побити цей рекорд. Так. Мавка з цим впоралась негайно просто. І зараз вона виходить в прокат в різні країни, дуже багато країн беруть «Мавку» в прокат. І я навіть думаю, що вона може окупитись, хоча там гігантський теж бюджет для українського кіно, 182 чи 183 мільйони гривень. Але якщо вона окупиться, це буде прямо прецедент. Щоб окупитись, просто скажу, що треба набрати десь в середньому втричі більше, ніж твій бюджет. Тому що половину віддають кінотеатрам, ще частину дистриб'юторам, ще на рекламу і так далі, і так далі. Але тут я просто бачу, що це в Франції виходить, і в перший тиждень це найуспішніша прем'єра. Охренеть. А в Італії виходить, в Нідерландах виходить. Це перший сімейний мультик в Нідерландах за перший. І це ми пожинаємо те, що ти казала, плоди того, що було зроблено там в 17-му, 18-му, 19-му. Це дуже довго був, це дуже довго знімався цей фільм. Ось, і, до речі, продюсери дуже дружні якраз із Держкіно. Це ті люди, які дружать з Мариною Кудерчук. Всіляко вона їм теж сприяє. А ось, але ми бачимо, наскільки це круто, коли випускається мультик, і от він, це йде реально як така культурна експансія. Ми за допомогою цього мультика розказуємо французам, всім-всім-всім, красиву історію, прикольно, гарно намальовану, але вкраплення нашої якоїсь естетики української. Ну, так має бути. Так має бути, і ми ж показуємо, що ми це можемо робити. І це не перший мультик, який мав прокат в різних країнах. Були інші мульти, були інші фільми. І я бачу, наскільки росте якість. Навіть якщо подивитись попередній мульт цих виробників, це була, прости господи, Руслан і Людмила, це була «Викрадена принцеса». Ну, це наш мультик. А коли воно було? Здається, якийсь 17-й рік. Чи то я навіть не пам'ятаю, чесно кажучи. Це мультик, навколо якого тоді не було сильно великого скандалу, але зараз, коли люди почали дивитись «Мавку», вони пронюхали, що о, це ж ці виробники коли знімали Руслана і Людмилу, ганьба, хоча тоді мульт пройшов чудово. Він був на базі Руслана і Людмили, трошки перероблений. Наш прокат, він вийшов під назвою «Вкрадена принцеса». Він був в Росії, зокрема, на окупованих територіях теж. Ось така була історія. Але якщо говорити про якість цього мультика, то ті ж виробники у 2017-му випустили одну якість, коли подивитись на Руслана і Людмили. «Мавка» – це просто три кроки вперед. Можна тільки подумати, що наші кінематографісти могли би зробити, якби не. Та. Це просто мені боляче дивитись на те, як... Так що далі буде, Лен? Давай так. Ну, війна ж коли закінчиться, і що? І грошей не будуть давати? Понятно, що у нас буде повний провал по 22-му року. Ну, це ясно. Але ну, ти правильно кажеш, що кіно, в принципі, це історія довго граюча комусь, якщо вони дали в 21-му році, ну, окей. Ну, буде провал по 22-му, але, може, в 23-му щось дадуть уже, чи не дадуть теж? Є різні чутки, щось наче дадуть, щось не дадуть. Кулуарно я чую там різну інформацію. Я чую надію на документалістику. Я чую на надію на якісь приватні ініціативи, тому що в нас приватне кіно. Ну, теж я чую інформацію про те, що про Бучу знімають ще більше фільмів. Ні, пожалуйста, опять. А тому що ми говоримо про те, про якісь хайпові теми. Якщо ми говоримо про якісь комерційні проєкти, то, звичайно, продюсери хочуть ці гроші свої відбити. Як відбити, зробити, зняти якусь Бучу-камбучу? Ні, ну про Бучу можна зняти такий фільм, щоб там реально на Заході всі плакали.
Чесно, це, я не уявляю розумієш, собі. Я вважаю, що це зараз неможливо зробити, тому що... надто свіжий. Це навіть не те, що ти хочеш. По-перше, надто свіжі ці спогади. По-друге, ти, коли захочеш передати у фільмі всю жесть, яка відбувалась в Бучі, це потрібно показувати. Ну, як це, ну, от я не уявляю, як ці сцени можна знімати. Ну, як в списки Шиндлера знімали. Як в Піаністі це знімали. З іншого боку. От там так. Але зараз я... Ну, це просто... Син Саула, як це знімали. Сина Саула. Ну, син Саула про Другу світову війну, про концтабір в Угорщині, але ну зараз його боляче дивитись, тому що там справді дуже така тема. Ну, а мені здається, ми маємо такі фільми почати знімати? Ну, так. Нам, до речі, прийдеться зняти фільми про Ізюм, про Бучу. Ні, все, це повинно бути, безумовно. Причому але художній фільм, безумовно, це має бути, але це має бути, я вважаю, все-таки через деякий час, тому що от я зараз дивлюсь фільм, виходив прокат, і якщо знайдете, то ще подивіться «Бачення метелика» Максима Наконечного. Він фільм про аеророзвідницю. Знімав він задовго до 2022 року. Він знімає, головна героїня Ліля, аеророзвідниця, яка потрапляє в полон. І вона приїздить назад, і вона проходить медогляд, виявляється, що вона вагітна. І от вона, ну така, це дуже складна тема. Ой-ой. І Максима Наконечного, як знаю, як дуже делікатну людину. Він це точно не та людина, яка буде знімати заради хайпу. Співсценаристкою там була Ірина Цілик, теж людина, яка тут взагалі не має питань. Але все одно ти дивишся цей фільм. Багатьом він сподобався. Я закликаю піти на цей фільм, щоб скласти своє враження. Але там, от через цю делікатність авторів, ну там все настільки згладжені кути, що інколи мені здавалося, що з героїні нічого такого й не трапилось страшного, так? Тому що все так, ну, знято делікатно, не показано якісь там жестякові моменти, як там в списку Шиндлера тому самому. І тому нам потрібно показувати саме гостроту нашої ситуації, а поки що, якщо автори мають совість, вони не зможуть цього зробити. От я це вже бачу, що їм просто не дозволить їхня етичність, ну, ці кути показати такими гострими, якими вони є. Ну, а треба показувати, як сині Саула, я повторюсь. Ну, треба такий фільм знімати. Так, але, ну, от такий фільм, напевне, буде, по-перше, важко зняти самим авторам. Я маю на увазі авторів, які, ну, хороші режисери, хороші сценаристи. От я думаю, Васяновичем можемо. Васянович, до речі, його буде фільм «Відблиск». Я не знаю, коли він в прокаті, я його вже дивилась. Там теж про те, як лікар потрапляє в полон. Це дуже хороше кіно, теж дуже схоже на Васяновича. От ти дивишся одразу, розумієш, хто це зняв. І там дуже, ну, в дусі цього режисера, дуже натуралістична є, наприклад, сцена катування. Ну, так, значить, от... Цей фільм теж має право на життя, але, знову ж таки, чи захочуть люди зараз у нас дивитись таку нетерапевтичну історію? Мені здається, що це, ну, рефлексія на майбутнє, коли це ми вже все проживемо, ми зможемо дивитися такі фільми. Ну, враховуючи той фільм, який «Атлантида» виявився настільки пророчим. Абсолютно. Я тобі скажу, я просто згадую цей фільм, у мене зараз дрижаки по шкірі йдуть, бо реально Васянович, на жаль, мені здається, чітко передбачив, що буде, на жаль, з Донбасом. Ну, але році. Там у нього наша перемога, так? Ні, так, а вона може такою бути, ти розумієш? Угу. Як воно буде виглядати насправді? Ну, там ми нашим глядачам скажемо, що, який там він рік описує, 24-й? 24-й рік, українська перемога, але Донбас – це пустка. Там тільки викопуються трупи, сортуються, там все абсолютно токсичне, там неможливо жити. І скажи мені, чи це не схоже на те, що зараз там відбувається? Це схоже на те, що там буде відбуватися. Ладно, я все одно... Ось для цього нам, зокрема, і потрібна культура, тому що такі люди, як Васянович, вони здатні попереджати. 100%. Ну, коротше, друзі, будемо сподіватися все-таки, що навіть нинішня влада зрозуміє, що без кіна нам... Це факт. Лена Чеченіна, дякую вам, за що дивилися. Все, сподіваюсь, буде добре. До зустрічі.